Онлайн-брифінг проходив за участю голови Полтавської облдержадміністрації Олега Сінігубова, голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького та секретаря Полтавської міської ради Олександра Шамоти. Спочатку Олег Сінігубов охарактеризував ситуацію з коронавірусом у державі на 15 травня. Отож, в Україні на даний час зафіксовано 17 330 випадків захворювання на COVID-19. Із них 476 летальних, 4473 пацієнти одужало. За добу зафіксовано 483 нових випадки. Найбільше у Чернівецькій області – 2600, у місті Києві – 2068, в Івано-Франківській області – 1188, Тернопільській – 1060, Київській – 1094, Рівненській – 1074, Львівській – 942, Закарпатській – 816, Дніпропетровській – 791, Одеській – 712. За останню добу на Полтавщині не зафіксовано нових хворих, тож в області залишається 257 підтверджених випадків захворювання на коронавірус. 163 чоловіка вже одужали. Нині 86 жителів Полтавщини хворіють на COVID-19. Таким чином, в області людей, які одужали від COVID-19, більше, ніж активно хворих. Із 22 травня, нагадав Олег Сінігубов, планується наступне пом'якшення карантину. Приміром, транспортне сполучення відновлюватимуть у кілька етапів. Спочатку планується відновити рух громадського транспорту у межах населених пунктів, а також у межах одного району. Далі будемо дивитись щодо стану поширення коронавірусу і буде прийматися рішення щодо можливого відновлення транспортного сполучення міжрайонного. З 22 травня, якщо ми будемо мати позитивну динаміку і вона залишатиметься в тих же межах кількість захворювань, ми можемо говорити про відкриття громадського транспорту і запуску громадського транспорту у звичному режимі, як ми до цього звикли. Учасники брифінгу зазначали, дитячі садки на Полтавщині можуть запрацювати з 22 травня. Рішення ухвалюватимуть залежно від динаміки розповсюдження коронавірусу. Також в області триває підготовка до відкриття непродовольчих ринків. Із цього приводу чекають публікації відповідної постанови Кабінету міністрів. Вони повинні перш за все почати готуватися до відкриття, взявши за основу той алгоритм відкриття, який є у продовольчих ринків. Щодо центрального речового ринку, якщо постанова буде сьогодні опублікована, вони готуються для того, щоб у вівторок розпочати роботу центрального речового ринку. Голова обласної ради Олександр Біленький повідомив, що 3 червня відбудеться сесія обласної ради. Проводитиметься вона у контексті посилення боротьби з коронавірусом. Буде перерозподіл коштів відповідно до подання обласної державної адміністрації, все буде розглянуто на комісіях, сесія буде проводитись в сесійній залі, знову ж таки, з дотриманням усіх карантинних заходів. Загалом область готова поступово виходити з карантину. З іншого боку, наголошували спікери, розслаблятися ще не варто. Карантину слід дотримуватися неухильно. Якщо ж раптом ситуація погіршиться, на Полтавщині є все для того, щоб утримати її під контролем, запевнив голова Полтавської облдержадміністрації. Медичне обладнання у нас є, лікувальні заклади у нас готові, засоби індивідуального захисту у нас є. І ми зараз проводимо всі дії, щоб бути готовими до можливої другої хвилі. Анатолій Васевич, Сергій Сипітий, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».